Продажу безакцизного алкоголя и сигарет в магазине на окраине Одессы обнаружил во время профилактической отработки патруль Нацгвардии. Военнослужащие вызвали коллег-полицейских, которые изъяли около 100 литров алкоголя и более 7 тысяч пачек сигарет без акциза. За продажу такой продукции нарушителям грозит штраф от 3,5 до 10 тысяч гривен. Відносно реалізатора склали протокол за частиною 1 статті 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Відповідно до неї, порушнику загрожує штраф від 200 до 600 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією предметів торгівлі та виручки.